До вашої уваги рекламний сюжет про останній фестиваль 2021 року у Славутичі. І так, з 15 по 18 жовтня у нашому місті відбудеться третій міжнародний фестиваль для людей поважного віку – Golden Fest. Повну версію програми ви побачите на сайті Golden Fest, а ми прорекламуємо деякі цікавинки. 16 жовтня, субота, командний залик в змаганнях з петангу о 9 годині у міському парку, там же пройде і змагання з дартсом. О 14 годині старт змагань шахів у Палаці дітей та молоді. О 16.30 фотосесія бабусі та дідусі з суперонуками, міський парк. А о 17 годині конкурс «Пан та пані Golden Fest» – кіноконцертний комплекс. 19.00 – урочистий концерт відкриття фестивалю, виступи зіркових гостей фестивалю, сіверання, сіверські клейноди, центральна площа, велика сцена. 17 жовтня, 16.00 – ретро-дефіле «Еволюція моди» спільно з театром танцю та моди Євгенією Гардюк ДШІ. І в 18 годині, 17 жовтня – урочистий концерт закриття фестивалю, виступи і нагородження переможців, дефіле бренду «Зерно», концерт народного артиста України Віктора Павлика. Ну, мабуть, ви пам'ятаєте, колись він поклонявся. Ай, мамо, шикидин, шикидин. Ой, мамо, шикидин, шикидин. Ой, мамо, шикидин, шикидин. Знов повернусь туди, де живеш, шикидин. А зараз вважає, що ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Не змінилися з тобою. 20.00 – центральна площа. З 15 по 18 жовтня – третій міжнародний фестиваль для людей поважного віку Golden Fest у Славутичі.